Його ім'я Усеїн, але він для всіх Семен. Чому він Семен? Чому він Семен? От Рената, от ти там не була, але понімаєш, але вона кримська, вона кримсько-татарська, твоя кераміка, візуально. От ти там не була, але ти це створюєш. Потрапила в цю будівлю, дрон тут, всі вікна повністю повилітали, роботи в мене там теж порізало, тобто повністю розтрощило. Так, я хочу, щоб ми розвивалися. І це буде. Кримські татари дуже живучий народ. Тут намальована вишита сумочка Коранкап. Це сумочка для Корану. Коли я малювала її, я ще не знала цього. Тобто я побачила її просто досліджуючи всякі місця, тобто про Крим, дещо дізнатися. Я ходила на всякі виставки, побачила цю сумочку і намалювала її. Потім я зрозуміла, що це і чому саме на місяці воно само мені прийшло в голову, і я її просто так намалювала. Потім зрозуміла, що це як поєднання таке небесного, земного, щось про віру, щось. Взагалі мені візуально просто подобається надихатися вишивкою, кримсько-татарською вишивкою. Це така одна з перших робіт, пов'язаних саме з цим дослідженням кримсько-татарської ідентичності і взагалі дослідженням про Крим. Це такі кроки до пізнання, чи це більше дізнатися щось про Крим, не маючи змогу побувати там. Тут зображено як родинне дерево, якщо не помиляюся. І це так перегукується з українським теж орнаментикою, там теж є таке, позначення родинного дерева, і мені сподобалась дуже ця паралель. У вас в картинах багато рожевого кольору. Це ваш улюблений? Мені подобається цей колір. Мені здається, до нього часто відносяться, не скажу несерйозно, але думаю, що це якісь такі ніжність, якісь метелики. А мені він подобається, він такий, так, він ніжний, але він світлий, мрійливий. У нас і так багато темного в житті. І хочеться цієї тендітності, можливо, якоїсь жіночності, так, чому ні. Мене звати Рената Асанова, я кримсько-татарська художниця. Працюю з живописом, графікою, творю керамічні скульптури. У своїй практиці досліджую власну ідентичність, культурну пам'ять, постпам'ять, родову пам'ять в контексті власного досвіду. Тому що моя практика тісно пов'язана з моїм життєвим досвідом. Мою сім'ю депортували в 44-му з Криму, мою бабусю. Тато вже там народився і зустрів там маму. І я там теж народилася. На жаль, ця відчуженість, вона в мені є. На жаль, в мені не розвивали цю частину мене, цю ідентичність. Мама в мене наполовину росіянка і українка, а тато кримський татарин. І мене виховувала бабуся, але по маминій лінії. І, на жаль, вона була проти, взагалі не любила кримських татар, не любила мого тата. Це така сімейна драма, і ти виростаєш взагалі не сприймаючи цю частину себе, але ти розумієш, що з тобою якось щось не так, все життя, ти розумієш, що в тобі щось є, але воно настільки глибоко поховане, ти його навіть не можеш зрозуміти, що це. І, на жаль, і тато теж собі це все поховав. Да, там існують якісь все одно речі, це кухня, це там якісь кримсько-татарські слова він там міг казати, але ти не сприймав це, не сприймав цю частину і вважав, що це щось не те. А ви сказали, що ваша бабуся не любила тата. Вона якось пояснювала свою таку неприязнь до кримських татар?
Ну, це людина, я її, наприклад, не засуджую, нічого взагалі, в принципі, вона класна була бабуся, але вона жила в такий час, коли всі люблять Сталіна, і коли всі йому вірять. І вона розказувала завжди, наприклад, таку історію, як нас всіх зібрали в школі, мені було 13, і включають радіо, і всім кажуть, що Сталін помер, і ми всі плачемо. І вони всі, вже немає чого розповідати, чому в неї було таке ставлення до кримських татар, в принципі. Це були вигнанці, це були зрадники. Кримські татари, вони як самі в це майже повірили, тобто вони їм міняли прізвища, міняли все. Тому що коли ти скажеш, що ти кримський татарин, на тебе вже будуть косо дивитися і сприймати не так, як звичайно. Так, пройшов час, і всі все одно побачили, що це взагалі-то нормальні люди, добрі, щирі, відкриті, і вже потім всі дружно більш-менш жили. Але ось це, мені здається, травма, вона така через покоління йде. І якщо я навіть не будучи взагалі фізично, не ступаючи ногою на цю землю, це як така пам'ять, яка через покоління мені додається, згадуючи, наприклад, Голодомор, чи якісь такі дуже серйозні, трагічні речі, які передаються просто навіть і ти це відчуваєш тілом більше, ти це якось інтуїтивно відчуваєш. І сказати, що це поштовхом для моєї практики стала повномасштабна, можливо, і вона, але я поступово вже йшла до цього. Тому що коли ти починаєш створювати мистецтво, повинна бути якась правда в тобі, і ти повинен розуміти, хто ти є. А я не розуміла, не розуміла, хто я є, і якось плавно перейшло в це русло і саме дослідження власної ідентичності, тому що взагалі пустота була на цьому місці. Взагалі багато хто почав шукати своє коріння, свій фундамент, як українці, так корінні народи, коли нам просто всім відкрили очі, що нас просто хочуть знищити, а ми чомусь цього не знали. А хто ми тоді? І всі почали досліджувати. Тому що ідентичність – це це твій фундамент, це ти є, хто ти є. Я взагалі народилася в Гулістані, Узбекистан, і там прожила 2 роки. Тобто я вже не пам'ятаю взагалі нічого. З цим місцем мене нічого не пов'язує. І у віці 2 років ми переїхали на материкову частину України. Я, на жаль, була в малому віці, щоб щось осмислювати з приводу свого коріння, своїх якихось родичів. Але я знаю, що вони є в мене, і тобто в мене ще така складна сімейна історія, де тато, в нього був брат, і він його покликав в Україну саме. В Криму були родичі, тато туди їздив, але щось там відбувалося в них, не знаю, що він не вирішив не залишатися там. Це були 90-ті. Зараз щось дізнаватися, а я почала дізнаватися це тільки в 22-му році. В мене вже старенький тато, достатньо дуже такий вже старічок, і він, коли я його щось питаю, там намагаюся щось довідатись, він сприймається, у нього такий складний характер, щось розказує, але щось не хоче, і він дивується, що я взагалі цим займаюся. Всією цією темою. Я йому розказала: тато, я там ходжу, я там дізнаюся. Він: тато, що ти? Тобто він не розуміє. Взагалі в нього така складний характер, дуже складна доля. Я вже це залишила. Тобто я його не намагаюся якось до цього. Він собі це поховав. Тобто він був Усеїн, його ім'я Усеїн. Але він для всіх Семен. Чому він Семен? Чому він Семен? Тому що Усеїн як мінімально не сприймалось. І це вже будучи тут, і тобто
Ну, це складно, да. Це складно. Я іноді сама думаю, що я роблю. Але все одно якби тягне до цього всього. А чому так склалося, що ви так ні разу і не були в Криму? На той момент, ну, типу, я не сприймала це якоюсь такою важливою річчю для мене. Тобто я просто туди не доїхала і взагалі не думала про це. Я пам'ятаю, почався ковід перед війною, і це теж вплинуло на нервову систему багатьох людей. Багато хто почав там щось таке робити, що не робив до. І я просто сиділа у мами в селі, була тиша, і в мене накопичилося енергії, я постійно, як працювала, була постійно в стані втоми. І тут я трошки як відпочила і достала свій мольберт триногу старенький і почала собі щось знов малювати. Але це були такі, тобто, я колись ходила там, в художню школу в підлітковому віці. Це були такі спроби згадати живопис, і я малювала там все, що там прийде в голову, якісь такі речі. Потім плавно перейшла в стан так, сприйняття себе, жіноча якась ідентичність. От в те русло пішло, і потім в 22-му році я вже повністю почала. Як я все життя від цього відверталася, але воно все одно поступово мене поглинуло. І тепер, чим більше я в цьому, тим більше це в щось розростається. Я надихалась взагалі орнаментом кримсько-татарським орнек. Але я не пробую його вивчити настільки, щоб відтворити прям оригінально, щоб традиційно його створювати, вишивки, створювати композиції якісь. Ні, він мене візуально чисто надихає. Надихають усі речі, пов'язані з ним. Тобто традиціями я надихаюсь. І я саме орнек для мене, я намагаюся його відтворити, але інтерпретуючи свій власний якийсь візерунок, міняючи ритми, міняючи взагалі вигляд, створюючи якісь свої власні структури квіткові, поєднуючи символізм зі своїм якимось власним світосприйняттям і тим самим будуючи щось, що зараз відбувається з моєю жіночою ідентичністю, наприклад. Як взагалі те, що було, як взагалі на мене воно впливає зараз. І як я це можу, як створити щось на основі взагалі пустоти. Тобто, коли нічого в тебе немає, ти створюєш своє власне, своє щось нове. Я можу створювати все, що завгодно, і це вже буде кримсько-татарське мистецтво, тому що я кримська татарка. І це не означає, що я буду робити якісь традиційні речі, ту саму орнаментику вивчаючи. Ви казали про жіночу ідентичність. Що саме ви в це вкладаєте? Мабуть, висвітлювати всі стереотипи. Взагалі жінки, кримські татарки, жінки взагалі вони можуть бути різними, створювати різне. Вона може бути як ніжною, так і сильною, крихкою, тендітною, але з шипами, так як і мої квіткостворіння. Чому вони з шипами? Бо вони можуть постояти за себе, але вони можуть бути ніжно-тендітними. Це те, що я досліджую в собі, яка я жінка, донька і кримського татарина, онука кримської татарки. Хто я взагалі, як жінка, кримська татарка? Це такі керамічні скульптури, створені з глини, яка потім випікається при високій температурі. Ця глина – це чорна, такого чорного кольору спеціального.
І вона мені дуже сподобалася взагалі по відчуттю, по запаху навіть. Вона як земля, це як земля, якої я ніколи не бачила. І я просто чисто інтуїтивно почала створювати з неї всяких істот, створінь, які потім переросли в такий дивний світ, який створений з уламків моєї пам'яті. Вони називаються квіткостворіння, і вони були глибоко на дні морському. І як пам'ять, яка глибоко десь похована. І потім штормом їх просто винесло на берег, і вони і тендітні, і хижі одночасно, як і жіноча ідентичність, як жінка. Такі уламки моєї пам'яті, такий окремий світ. Створіння, які живуть попри знищення. Створіння, які все одно мають силу, і вони існують навіть в темряві, тобто їх не знищити, як і те, що якби в мені. А як створювати сучасне кримськотатарське мистецтво, якщо ви не в Криму? Цікаве питання. Просто його створювати, просто дослуховуватися до себе, до своїх якихось емоцій, до того, що ти сприймаєш і як це відчуваєш в своєму тілі, в своїх відчуттях. Я ніколи не забуду, що мені сказала кураторка з минулого проєкту. До речі, це проєкт називався «Дім постійного вигнання», і нас зібрали 5 кримських татар, митців-мисткинь. І моїм здивуванням було взагалі зустріти їх, поспілкуватися, які вони всі різні, які вони класні. Цей проєкт взагалі мене змінив. Я ставила собі дуже багато рамок, як можна, як не можна, хто я взагалі. А можна по-всякому. І це вже буде твоє, це вже буде кримсько-татарське. Тобто, і коли я створила кераміку, і мені кураторка, вона сказала: от Рената, ти там не була, але, понімаєш, але вона кримська, вона кримсько-татарська, твоя кераміка, візуально. От ти там не була, але ти це створюєш. Це є дуже дивно. І деякі речі дійсно не пояснити. Так, я надихаюся, десь побачила квітку в орнаментиці, десь якийсь колір побачила у вишивці, десь якийсь глечик гарний побачила. Але я його не відтворюю, я просто роблю своє, але є все одно відбиток в цьому всьому кримсько-татарський. Ви наче, коли прийняли цю кримсько-татарську сторону, частину себе, ви якось стали себе вільніше відчувати, як наче пазл склався? Так, і це дуже дивно в тому плані, що все життя ти думаєш, що ти якийсь не такий, саме пов'язано з цією частиною тебе. І потім, коли ти цьому відкриваєшся, це починаєш відкривати в собі, то в тебе з'являється все більше сил, впевненості і розуміння, хто ти є насправді. А як змінила вас і вашу творчість повномасштабна агресія Росії проти України в лютому 2022-го? Через, мабуть, це повномасштабне вторгнення, я почала питати себе, хто я є, і що означає оця частина ідентичності? Хто я? Я ж взагалі-то, кримська татарка, а росіяни, вони взагалі знищують цей народ. А чому я про це нічого не знаю, будучи частиною цього прекрасного народу? І вона вплинула на сприйняття мене собою. Ти постійно це все відтворюєш, ти постійно внедряєшся корінням в ґрунт, який є зараз. Ти постійно щось
відтворюєш, народжуєш і дозволяєш цьому все одно жити. Все одно навіть в контексті постійного ризику вмерти. Ти все одно це все відтворюєш, робиш знову. От навіть отут, в будівлі цій, потрапило в цю будівлю. Дрон потрапив якраз в ту частину, в те крило, і сусідні там майстерні одну взагалі повністю знищила. А тут всі вікна повністю повилітали, роботи в мене там теж порізало, тобто повністю розтрощило. І я якраз вперше за кілька років взагалі, мабуть, за час взагалі всієї війни я нікуди не виїжджала. І я поїхала в Португалію на самий кінець, тобто материку. Там фестиваль робити теж української культури. І тут мені пишуть, що потрапляє в будівлю цю, там, де художники створюють свої роботи, мистецтво. Тут, ціла така система. І що ми робимо? Таке відчуття, що в нас вмикається ще більше сили в цей момент, і ми ще більше починаємо один одному допомагати, прибирати, назбирали кошти, все відтворили знов, поставили вікно мені нове, чому я дуже рада. І я тут все зробила ремонт. Тобто знову це все відтворило. Тобто намагаються знищити, а ти це все ще більшою силою в собі вирощуєш. І так само, мабуть, з мистецтвом. Це взагалі частини триптиху. Одна із робіт висить там на стіні. Чому саме така форма? Мені хотілося вийти за рамки, зобразити щось на фігурних саме полотнах. І цей триптих, він називається «Пам'ять проростає». Взагалі ромб позначає жіночий пуп. Це таке поєднання символізму і з моїм власним сприйняттям взагалі. На першому ми бачимо квіткостворіння. Замість квітки гранат у формі такого сердечка, плода. Це теж така відсилка до орнаментиків. І вони всі якби проростають з корінням. Це як портал між минулим і майбутнім. Це як перехід у щось нове. А це більше як охоронець. Це грифон, і він як охоронець, як захисник. Це як такий новий світ, який я намагаюсь побудувати наново, на руїнах своєї родової пам'яті. Звісно, я хочу, щоб кримсько-татарське мистецтво розвивалося і відтворювалося, відроджувалося. Але в тих умовах, які зараз спіткали кримських татар, взагалі існує питання, в принципі, виживання, а не конкретно мистецтва. Тобто мистецтво буде, культура розвиватися, мистецтво, коли сам народ буде розвиватися і не буде в ризику взагалі знищення. На жаль, все робиться для того зараз, щоб повністю їх викоренити. Але я думаю, що не викоренять, тому що кримські татари дуже живучий народ. І які б незгоди, скільки б трагедій не було. Тобто, якщо представити взагалі, в яких умовах, скільки їх знищували, їх не знищать. Навпаки, в мене взагалі навпаки пробудилось все. Так, я хочу, щоб ми розвивалися. І це буде. Я в це вірю. Тому що якщо не вірити, можна постійно бути сумним, як мінімум. У вас є якийсь план на майбутнє нарешті побачити Крим?
І що б ви там робили? Насправді, що б я собі б не представляла в голові, це все якби якесь неточне марення. Тобто я не можу знати, що буде зі мною, коли я туди приїду. Я можу тільки представити, надумати собі, пофантазувати. В принципі, чому я і створюю свій світ? Не на основі якихось ностальгічних штук, не на основі втраченого, от я ніколи не була в тих місцях. І тому я якби створюю для себе щось нове, щоб відчути себе не вигнанкою, а людиною, яка створює нове, яка є тут господинною. І коли я повернуся, це повернення, чи це перша зустріч, тобто якісь там покоління мої там були, а для мене це ж не повернення, це як нове місце. І тому наперед якось конкретики якоїсь я не можу сказати, що буде. Але я знаю, що емоційно це буде щось таке в голові. От, якось так.